От у нас така ситуація, бо всі пишуть про ті вулиці це. У нас біла полізла була, і підрядник мусів у декількох місцях. І на Хмельницького у нас є таке місце. А в нас щось пишуть тільки за Хмельницького, а за білу не пишуть. За білу не пишуть, за білу, господи, ми від нього взяли 20 гарантійних зобов'язань. Там гарантії 5 років. Тільки почалося, він буде до неї, треба буде вертатися, і буде вертатися 10 разів. Проблема білої в тому, що дивіться, угода була заключена десь, скажімо, в квітні місяці, вони на білу зайшли. Взимку зайшли в білій. Ми вже там радилися з директором, може їх не пускати геть, може то, може все. Вони там залізли, застрягли, в мережі влізли, поломили мережі. Ну, якось з того вилазили, скажімо, ми там потім, кажуть, підняли шум. Скажімо чесно, майстра того вигнали зразу з роботи, там по білій, там з ПБСу. Ну, кажу, 5 років передів, ніде вони не дінуться, будуть... А чого, Михайло, а чого ти це все, ну, пиши об'єктивно? Є такі моменти, то треба писати, чому це от узнаємо тільки на нараді? Свіжий такий приклад по Лесі Українки Міцкевича. Ми бачите, вже скажемо, за 3-4 дні Лесі Українки по великому рахунку здоровим покриттям буде завершено Міцкевич. Ну, якби хтось тільки знав, що ми обійшлися ті мережі на Лесі Українки на Міцкевича. Ну, я кажу, ми душу і тіло положили. Всі ж кричать, що дуже довго. У вересні почали дуже довго, не знаю. Ми цілу осінь, цілу зиму, ми там просиділи коло тих мереж. Ми мусили, скажімо, ще скоперуватися із Міцсвітлом, із водоотопровим. Дякуємо їм за то, інакше там би була біда. Це якраз показник правильної роботи. Якраз показник правильний. Комусь це подобається, комусь не подобається. Та, могли би просто зверху бруківочку покласти, картиночку зняти, всі би поплескали, стрічку перерізали. А потім через півроку розрили би, так, міняли би воду. А потім через півроку каналізація прорвало, а ще через півроку світло. І потім ті самі, хто там пишуть, що дуже довго робиться, що би писали? От які безгосподарники, третій раз перекопують. Ну так же. Так. А я раджу, якщо от є такі питання, по якихось конкретних об'єктах, є керівник технагляду, шановні представники засобів масової інформації, звертайтесь, підходьте, відкриє, покаже, розкаже. А так, там зробили, о, дуже швидко зробили, закатали, через півроку перекопали. Тут довго роблять, ну, або це замовлення є певне, так, або це некомпетентність, третього не дано. От або перше, або друге. Дивіться, зробили ми капітальний ремонт будь-якого об'єкту, а це дуже важливо, тому що я скажу. Всі об'єкти, які ми завершили, вони до того часу, поки не передані, знаходяться у нас на баланс. Ми готуємо документацію, готуємо проєкт, готуємо авізо, готуємо розшифровку, передаємо на баланс, баланс утримувачу. Передаємо в водоктехпром, передаємо в МДК, передаємо в МІУК, передаємо в Місвітло і так далі, тому подібне. Це дуже важливо. Дивіться, ми передали. А це виходить при передачі ще один контроль. Ну, скажімо, ні парк, ні Міцсвітло, ні водоотепром не візьме просто так об'єкт. Він же посилає туди людей, скажімо, і місяць дивиться на нього. МІУК посилає своїх інженерів, вони місяць дивляться, поки дозріють, поки підписати. І кажуть, я не візьму, поки в тебе там то не поправили. Це ще один важливий етап на контролі. Отже, передали ми на баланс. Що далі? Припустимо, ми передали дорогу Н, наприклад, в МДК передали. Гарантії зараз ми ставимо 5 років. Це 5 років МДК до неї не дивиться. Якщо він щось побачить, головний інженер каже нам, Пецько, іди виправ, бо там після вас залишилося. Вона на гарантії. І 5 років, це ціла вічність, 5 років ні копійки з міського бюджету на ремонт чи отримання там дорожнього покриття цієї дороги немає. Це дуже суттєво і дуже важливо. Ну, напевно, я буду завершувати, ще багато що хотілося.